Приходять вони в Єрихон, коли ж він з учнями своїми і силою народу виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи, «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною!» Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше, «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус спинився і каже, «Покличте його!» Кличуть отже сліпого і говорять до нього, «Бадьорся, встань, він кличе тебе!» Тоді він, скинувши верхню одежу, вскочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже, «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий йому каже, «Учителю мій, щоб я прозрів!» Сказав Ісус до нього, «Іди, віра твоя спасла тебе!» І негайно прозрів той і пішов дорогою за ним. Слово Господнє! Слава Ісусу Христу! Через преображення Господнє церква нас сьогодні готує також прийняти істину, котра дуже важка на сприйняття кожній людині. Це сприйняти Ісуса Назаренського, царя єврейського, котрий і такий демонстративний спосіб, представлений в вашому храмі, але оскільки нашим відчуттям так тяжко його сприйняти, то він для нас є прикритий одягом священника. Напевно, що церква, як народ священницький, має в собі обличчя Ісуса Христа. Ісуса Христа прославленого і Ісуса Христа, який страждає. Коли ми підходимо на молитві все ближче і ближче до Господа, то можемо з певністю сказати, що результатом молитви це є не стільки бажання тривати з Господом. Маємо сьогодні цілонічне чування. І що з такою великою охотою підходимо до чування? Це трішки так не по-людськи. Хіба хтось втік? Втік від домашніх обов'язків, втік від якоїсь прив'язаності, ще від когось, можливо, дитину на когось залишив, щоб тут відпочити. Але так насправді по-людськи ми будемо знати, що це є змагання для кожного з нас. Це є результат нашого людського тіла. Воно є змучене і прагне відпочинку. Чимось ми тут є подібними, з тими трьома апостолами, котрі не раз будуть з Ісусом Христом. Вони немовби зраджують нашу людську сутність. В чому? Змучитись. Якщо треба підіграти чи якось грати за другу команду в своїй, то це напевно, що будуть ці троє. Для чого? Ісус їм каже, коли буде молитися після тайної вечері в Оливному саду, не спіть, чувайте, є загроза, лякає їх дьяволом. А вони троє собі помолилися і позасипали. Адже Пасха Господня вже відправлена. Так, звичайно, вони не розуміють, що пасхальним агнцем будуть не вони. Вони ще до цього не дозріли. Пасхальний агнець вже готується на свій час подружжя. Натомість вони, як гості весільні, більше є подібні до
тих дівиць, котрі чекають на гостя весільного, але п'ять з них були розтропними і заощадили оливу у своїх лампах, а п'ятеро її попусту витратили. Коли пішли знову її знайти, то вже і ролі своєї не могли, як супроводжуючих, виконати. Було пізно. Не потрібно їх було вже на самому весіллі. Так в Євангелії звучать ці слова з уст самого Христа, котрий говорить, і двері були для них зачинені. Напевно, знаємо, на весілля, як це в старих добрих часах, приходили всі. Перед кимось неможливо було зачинити двері. Але в притчі, котру вживає Ісус Христос, щоб пояснити наші відносини з Господом і також час, який нам даний для того, щоб співпрацювати з Божою благодаттю, так, він дійсно закінчиться в Ісуса Христа підсумком. І двері для тих, хто не вспів, вже будуть закриті. Але повернемося до Петра, Якова і Йоанна. Ці три ще не раз підіграють не в свої ворота, але Господь покаже через них приклад для всієї церкви. І коли сьогодні переживаємо нашу урочистість Преображення Господнього, саме цей Петро і інші троє, вони виступлять як результат промови церкви. Ніби виходить такий діалог. Господь нас повчає про одне, а ми йому відповідаємо зовсім про інше. Господь робить перед ними об'явлення. Об'явлення перед усім себе проставленого, тому що Петро протестує проти слів Ісуса Христа після того, як Ісус запитає апостолів, виставляючи їх на випробування, за кого люди мене вважають, і потім також запитає і апостолів, а ви думаєте, хто я є? То саме Петро візьме голос і визнає віру в Ісуса Христа, так сповнений наших людських почуттів, наших емоцій. Коли ми разом молимося сьогодні на молитві, нам спати не хочеться. Ну, якби хтось виглядав, якби зараз перед усіма захропів. Коли одні на одних дивимося, ми одні одних підтримуємо. Коли би когось зараз клонило на сон, навпаки – ціла церква, молящася, вона піднімає свої руки і взиває до Господа, і всі разом молимося. Коли великі почуття, коли заведені наші емоції, ми хочемо разом з Петром кричати, вдивляючись всього приниженого Назаренського Ісуса, визнаючи в нього Господа, маючи, можливо, легку ненависть до його ворогів, але разом з тим ми би взивали, які ми повні віри, і як ми хочемо любити нашого Господа, а разом з тим і всю церкву. Але приходить час змучення. Наші емоції довго не тривають. Вони швидко проминають. Вертаємося до свого нормального, людського, буденного тривання, переживання, життя. І що повертається? І наші емоції вже нам не підказують за нас наших слів. І ми тоді починаємо боронитися проти цього, взиваючи так, як апостол Петро. А що робить сьогодні під час урочистості Преображення? Ми чуємо інший текст, коли Ісус преображається перед своїми апостолами. Так? І що тоді переживають учні Ісуса Христа? Ну, власне, коли відходять емоції, тоді є бажання, щоб цього Христа якось в собі затримати. Щоб він якось був таким для нас, щоб ці емоції ніколи від нас не відходили. Ну, але так нормально, як на початку цієї проповіді я осмілився зробити заклик, що, чи сказати про таку певну істину, що прагненням нашого тіла є змучитись і відійти, піти на спочинок, на сон. Так само і бажання цих апостолів. Було щось таке, а тепер є час для нас. Ми хочемо тішитись, ми хочемо радіти. І, власне, ці бажання, вони так насправді є гріховними.
Коли підкрадається гріх, то, звичайно, він нас тягне до свого. Коли є Дух Святий, він нас тягне до свого. Ну і, звичайно, в нас починає відбуватися духовна боротьба. Але так насправді, коли говоримо про наш гріх, а Іоанн Апостол говорить, якщо би хтось сказав, що немає гріха, то є брехуном, бо гріх – це частина людини, теж наших поступків, наших виборів, да? То можемо також і сказати, за певними богословами, що гріх – це не завжди річ погана, а навіть річ добра. Чому це ксьонц такі речі Замбони говорить? Тільки для того, що не раз ми вміємо так оправдати свій гріх, що він для мене стає ідеальним. А навіть моїми конституційними правами, про які я буду добиватися, що я маю право їх мати. Чому? Бо це моє життя. Сьогодні не один психолог скаже, що релігія – це річ погана, особливо та, в якій людину заохочують до каяття. Для чого? Тому що змінюють її ство. Яким правом ти маєш каятися? Краще будь певний в собі. Це маніпуляція над тобою. Якщо так розуміємо гріх, для когось він може бути добрий. Але, напевно, не для стосунків з Богом. Там, де є гріх, там є розірвані стосунки з Богом. Там немає Бога. І для того Ісус показує, ми з одної сторони оправдані своїм гріхом, ми самі себе оправдуємо, і з іншої сторони Він, котрий показує нам правдиву сторону нашого людства, нас ставить перед вибором. Якщо починаєш змагатися, цей гріх нас буде приземляти до землі, але Ісус нас буде виривати до свого обожествлення. І бачимо, що дорогою Ісуса Христа вирвати людину з такого стану – це є Його прихід на землю, і в людському тілі дати приклад людині, як іти своїм людством, як жити істинним людством. Ну і звичайно, що ця боротьба в нас буде дуже важкою. Але Ісус каже, якщо хочеш порятунку, потрібно піднятися. Піднятися доверху. І так скаже також в Євангелії від Йоанна для своїх учнів. Ви зараз не розумієте, по-людськи бунтуючись, проти мови про хрест, до якого я буду прибитий, але така є істина, коли буду піднесений верх від землі, то тоді я всіх до себе притягну. І це є власна істина боротьби. Христос знаряддя розіп'яття з Христа протягує людині руку, щоб людина змогла обожествитись. Звичайно, не мов би заохочуючи її зайняти місце поряд. Ну і, звичайно, коли говоримо також про цих трьох апостолів Йоанна, Якова і Петра, і вони між іншими апостолами починають проводити свої дискусії. А ці дискусії на чому полягають? А хто найвищий? Хто важливіший? Якщо Ісус говорить про царство, бути може, це якась чудова кар'єра. Але так насправді Ісус Христос, навіть і коли батьки апостолів втручаються в дискусію, пам'ятаємо мати Йоанна і Якова, родина Ісуса Христа. Ісус їм каже, що ви не розумієте, на чому царство це полягає. Але хоча не розумієте, ви це зможете досвідчити. Власне, це є тягар. І, звичайно, скаже слова досить незрозумілі. Не мені дано, щоб посадити вас праворуч чи ліворуч мого трона у моєму царстві. І ми вже, як читачі Євангелія, ті, котрі слухаємо Боже Слово, зрозуміємо, що троном Ісуса є хрест, а праворуч і ліворуч це будуть два розбійники. Власне, це не мов би терези, які нам покажуть або час каяття, або час програний в нашій духовній боротьбі. Можливо, той інший розбійник, котрий буде розіп'ятий ліворуч Ісуса, навіть ніколи і не старався про це каяття, ніколи і не чув проповідь про Бога. Але коли досвідчує,
хто має можливість на своє каяття. І, можливо, той інший, що розкаявся, є навіть таким закликом для свого друга, і щоб він розкаявся. Не знаємо, з яким наміром він помер, але бачимо, що через цей факт відкривається місце перебування з Богом. Господь людину проводить до іншого життя. Не дарма говоримо, що першим канонізованим святим з уст самого Ісуса Христа є добрий розбійник. Чи розбійник може бути добрий? Ну, хіба що, як один французький письменник був канонізований народом. Був дуже злий і вбивця. Не може бути пробачений. Але був дуже добрий для бідних і роздавав все, що мав. То не може бути засуджений. Ну, але повернімося до Ісуса Христа, котрий простягає нам руку під час нашої духовної боротьби. І ця духовна боротьба, напевно, буде нам товаришувати під час нашого чування. Чому? Тому що, коли ми самі, наше тіло стає більш слабким. Коли ми є разом, ми стараємося підтримати один одного. Власне, Христос нас піднімає на дусі. Для чого? Щоб дати досвідчити себе. Але потім, коли прийде хвилина спокою, людина буде шукати часу для себе, часу, щоб відпочити, часу, щоб набратися сил. Разом з тим прийде хвилина випробовування. Разом з тим будемо досвідчені. Власне, не раз Ісус Христос покаже, що йому буде більше залежати на людині, ніж би залежало на всіх матеріальних речах у цьому світі. Звичайно, коли говоримо про сопричастя людини і самого Бога, то не можемо говорити про нього, поминаючи сопричастя із нами самими, з церквою. Христос для того хоче, щоб ми всі разом йшли до спасіння. Дуже гарний момент, який переживаємо під час Євхаристії, коли ми передаємо один одному знак миру. Звичайно, це не є час на примирення, тому що цей час є для нас призначений на початку святої служби. Це не є час, щоб побачити своїх знайомих, а можливо, якісь рідних чи близьких, чи когось, хто приїхав оглянутися по храму, провести очима. Ні, це є час сопричастя. Ми примиряємося одні з одними, щоб також примиритися з нашим Ісусом Христом. Ми хочемо з ним робити щось єдине. І Господь показує, що після цього він нас запросить на своє весілля. На весіллі хто мусить бути? Наречений і наречена, які за хвилину стануть чоловіком і жінкою. І це саме відбувається під час Євхаристії. Є наречений Ісус Христос. Є наречена Його церква. Вони зараз за хвилину складуть один одному свою присягу. Христос, віддаючи своє життя, нам запропонує, щоб наречена його обійняла або спожила, прийняла до свого серця, а наречена відповість слова: «Так, я бажаю». Амінь. І в цей момент ми вже будемо не кожний на свою сторону. В цей момент союзу ми стаємо кимось одним. Але це сопричастя далі продовжується. Сопричастя продовжиться і спільною молитвою після святої меси, і сопричастя продовжиться, коли ми вийдемо з храму і обміняємося нашими думками, нашою мовою, можливо, спільним хлібом. Колись була дуже гарна традиція вийти з храму і щось з'їсти, наче поділитися їжею, для того, щоб показати, що ми брали участь у чомусь єдиному. Ну і, звичайно, якщо говоримо, що Христос ділиться цією єдністю з усією церквою, а серед нас сьогодні є присутній єпископ, то жест єпископа, він присутній є на кожній святій службі. З одної сторони, скажемо, звичайно, його ім'я вспоминається під час кожної святої меси.
Але перед причастям, коли ділиться хліб, ще є щось таке, що священник відламує невеликий шматок гостії і ложить її до чаш. З одної сторони, це є символ того, що і в своєму тілі, і крові є повністю присутній Господь, але з іншої сторони, ця частинка історично, це є єпископська частинка. Коли єпископ зі своєї Євхаристії розділяв гостію і їх заносили по інших храмах, там, де відправлялися Євхаристії, щоб вони разом ставали символом єдності Євхаристії. Коли є церква? Коли є єпископ і є Євхаристія? Коли є, власне, Христос між нами? Тоді, коли ми вповні беремо участь зі своїми слабкостями. Що значить вповні? Зі своїми слабкостями беремо участь в Христовому житті, в цій церкві, котру Він для нас приготував. І, власне, ці наші спокуси. Їх зраджують ці три апостоли. Дивіться, з одної сторони Ісус Христос саме їх трьох візьме і покаже чудо. Ось тут є мертва дівчинка. Ісус молиться, і вона воскресає. Тобто повертається її життя. Ніби була хвора, без чуттів, а тепер вони знову до неї повертаються. Занедовго Ісус покаже, ще не зазнавши своєї смерті своїм апостолам, цим трьом вибраним себе прославленого, і покаже, що Він має власть також і над смертю. Як вони це відберуть? Вони захопляться преображенням, але абсолютно зігнорують те, що Господь може зробити із своїм життям, і з їхнім життям. На чому полягає спокуса Петра? Як представника цілої нашої церкви, нас, він перший. Він розділить на троє. Він розділить Ісуса Христа, в котрого безмірно є закоханий. Чисто по-людськи. І Ісус не раз про це ще пригадає, особливо на завершення Євангелія від Йоанна. Не любиш мене так сильно, то хоч полюби хоч якось. Петро з обуренням далі буде протестувати, але Ісус показує цю правду. Власне, розділять Христа від Божого Слова, від закона і від пророків. Хтось стане по стороні закона, хтось стає по стороні пророків, хтось стає по стороні Слова Божого, а хтось стає по стороні Ісуса Христа. Петро, змучений Петро, він так довго війшов через своєму житті на ту гору преображення, і ми такі змучені сьогодні, залишили стільки наших обов'язків і прибули до цього храму, щоби так само разом з апостолами йти на гору преображення і тут цілу ніч провести час разом на молитві. І коли ми вже осягнемо певний навіть маленький ефект, що ми скажемо? Хух, добре нам тут. Зробимо три намети. Все окремо. Затримаємо цього Ісуса Христа для себе. А Ісус відповість трохи так, як молода наречена, котра вже появилася в домі нареченого свого і веде дискусію з майбутніми свекрами. Що вона їм каже? Я заберу вашого сина. А вони кажуть, ні, ми не відпустимо. Він буде з нами постійно. Де ж нашу сім'ю будеш тут? Ні, він буде зі мною. Ні, він буде з нами. Ви будете з нами. Так правда. Апостоли так само кажуть Ісусу Христу. Ти молодець, но ще молодий. Послухайся, що ми скажемо старші. А Ісус з простотою показує, що не їм належить тільки волі Отця здійснити те спасіння саме в такий спосіб, який вибрав Бог. Звичайно, апостоли це перебрали в свій спосіб. Для чого? Є добре бути з Христом. Тільки тут собі дозволю такий маленький богослівський приклад навести вибору волі Ісуса Христа, яким постараюся сфіналізувати цю проповідь. За часів Ісуса Христа, навіть пізніше,
кожний рабін був навчений, що коли є вмираюча людина, він приходив до неї, щоби заохотити її поєднатися з Господом. І молитва, яку до вмираючого він мусив був донести, це є те, що «Боже, ти є всемогутній, але я вже готовий на все». Тепер зрозуміємо і слова також Ісуса Христа, які прозвучали під час Його страти на хресті. Які слова Він каже? «Отче мій, в руки Твої віддаю я духа мого». Це не що інше, як інтерпретація цієї молитви. Він готовий. Він хоче, щоб Отець Його прийняв. Але є неготова церква. Є неготовими ми. Але в нас є промінь надії. Чому? Бо готовий Христос з нами, що готуємося, товаришує по сторінках нашого життя. І тому сьогодні, представляючи для нас фігуру свого страждання, показує нам також і промінь надії. А власне, ця надія сповниться в нашому триванні. Через тривання побачимо, досвідчимо наш результат. Амінь.